Мої вітання. Ви дивитесь АТВ і в програмі «Влада сумчанам». Сьогодні ми спілкуємося з сумським міським головою Олександром Лисенком. Моє вітання Олександру Миколайовичу. Вітаю. Перша зустріч після виборів. Сумчани вдруге обрали вас офіційно міським головою. Ми не рахуємо перший там захід в якості виконувача обов'язків. Вдруге міський голова. І які плани сумський міський голова має на цю мерську каденцію? Ви знаєте, я, по-перше, хотів би подякувати всім сумчанам, всім, хто приймав участь в голосуванні, хто, може, не потрапив на виборчу дільницю з якихось причин, але той, хто сьогодні підтримує не просто політику Олександра Лисенка, я думаю, що політику Сумської міської ради, політику громади і долучається до цього процесу. Я дякую всім за підтримку і думаю, що разом ми і далі будемо працювати, тому що наші девізи, наші лозунги, вони залишаються такими, які були. Хоча у нас першу каденцію, можна сказати, ну, першу каденцію ми не беремо, дострокові вибори, коли другу каденцію, і зараз, можна сказати, третю каденцію. На другу каденцію ми казали, реальними справами оновлюємо наше місто. У нас величезна кількість проблем була, які треба було першочергово вирішувати. Ми звернули на це уваги. А зараз ми вже трошки розвиваємо наші девізи, лозунги. Ми кажемо, ініціатива сумчан – це наш план дій. Ми хотіли б, щоб сьогодні ми вже не тільки під час бюджетного формування слухали пропозиції громадян, громадських організацій, пересічних сумчан, депутатів, але також і щоб ми протягом всього періоду змінювали свої плани, якщо це треба робити. І робили це так, як хочуть сьогодні сумчани. Перші проблемні моменти, які сумчани піднімають, ми повинні їх одразу ж вирішувати. Тобто конкретного плану дій немає? Конкретний план є, і цей план із таких 5 кроків, я думаю, що не є секрет, що ми в цьому році почали приділяти центру нашого міста увагу, і ми вже сказали, що ми в цьому році ми провели, зробили соціальне дослідження рік тому, і в цьому році ми сказали, що ми починаємо відновлювати центр нашого міста, тому що це потрібно. Якщо 5 років тому ми казали про те, що 70% мешканців сказали, зверніть увагу на наші мікрорайони, тому що 40-30 років ніхто на це не звертав увагу, то сьогодні вже 50% сумчан кажуть, давайте центр міста відновлювати, і ви бачили першу чергу реконструкції театральної площі, ви бачили сквер Романтика, ви бачили саму Романтику, ви бачили нові фонтани. От, але це, я не хочу сказати, що це найголовніше, тому що все ж таки найголовніше – це ті проблеми, з якими мешканці живуть і стикаються кожен день. Це проблеми будинків, це проблеми освітлення, це проблеми тротуарів, доріг. Коли ми кажемо про будинки, ми в першу чергу кажемо про ліфти. Ця програма буде і надалі здійснюватися. Ми в першу чергу кажемо про комунікації і покрівлі. І ми будемо це робити. Я хочу всіх запевнити, що програма, ми повернемося і до 100% часткового фінансування саме тих першочергових кричущих, аварійних, можна сказати, ну, аварійних в лапках, тому що аварійне – це відселення. А от майже аварійних ситуацій, і ми будемо їх вирішувати. Я хочу, щоб мешканці зрозуміли, що наодинці з проблемами такими ми вас не залишимо. Тому що бюджет – це кошти громади. А що стосується доріг, тротуарів, пріоритет залишається, але головне, я думаю, що всі відчують, що ми продовжуємо все ж таки нарощувати розвиток нашої медичної галузі. Тому що, коли нам казали про реформу, я завжди казав, реформа повинна починатися з самого маленького села, селища і міста. Тому наші пріоритети залишаються такими, як їх бачать сумчани. Я думаю, що ніхто не бачить комунікації, але ми також залишаємо їх пріоритетними. І коли ми розкопали центр міста, я хочу всім сказати, що Микопакський мікрорайон майже всі комунікації замінили, залишився Зарічний. Я всіх вибачаю, що ми перериваємо дороги, що ми зруйнували тротуари і дороги в центрі міста, але ми все відновили. І газони, і все інше. І зараз будемо рухатися також в Зарічний мікрорайон і замінювати комунікації. Тому я хотів би сказати, що у нас є 30 програм, по яких ми діємо. Їх може бути тільки збільшення, зменшення не може бути. У міській раді 8-го скликання 5 політичних сил. Більшість – представники Батьківщини. Проте їх кількості не вистачає для ухвалення важливих рішень. З ким готові співпрацювати і на яких умовах? Ви знаєте, в законі про місцеве самоврядування немає такого слова «коаліція». Верховна Рада формує коаліцію і дійсно там 225 плюс там 1 потрібно для прийняття рішення і повинна бути потрібна коаліція. Коли ми кажемо про місцевий розвиток, то ми кажемо, що дійсно у нас політика другорядна.
Але закон на сьогодні каже про висування, і висування йде від політичних сил. Тобто ми заручники ситуації. Коли ми кажемо про вирішення наших проблем, то і я не бачу проблеми, коли з різних політичних сил голосують депутати за ухвалення, наприклад, бюджету, програм, розвитку охорони здоров'я, спорту, житло-комунальної сфери. Всі хочуть одного і того ж. Коли йде політичне якесь звернення, то всі розділяються між собою по політичним своїм програмам і голосують політично. І, в принципі, це нормально. Тому з яким міський голова міста Суми Олександр Лисенко може співпрацювати в депутатському корпусі Сумської міської ради? З усіма, хто хоче працювати і розвивати наше місто. Хто не хоче пов'язати свою політичну діяльність з будівництвом колектора, вулиці Лушпи, ремонту капітального, вулиці Прокоф'єва, тротуару по вулиці Лушпи, в тому числі, на хімістичку дворових територій. Тих прикладів я вам кажу, хто не буде це політизувати, хто не буде досувати партійні прапори, з тим ми працюємо. А я ще не бачив таких, щоб хтось приходив і казав, що політично не треба відремонтувати вулиці Лушпи, або політично ми проти ремонту колектору, або політично ми проти ремонту покрівель і будинків, або ліфтів. Тобто я думаю, що всі, хто має здоровий глузд, за кого проголосували люди, тому що я не рахую, що там десь 3 депутати, десь 13 депутатів, десь 7, десь 9, десь 8. Ми рахуємо, що люди вас підтримали. Друзі, давайте працювати. У нас є 6 округів, у нас є 42 депутати, у вас 7 депутатів на кожному із 6 округів. Будь ласка, не діліть територію, бо ви її не поділите, я вам про це кажу. Політично точно ви її не поділите. А у вас є відповідальність за всю територію. У вас будуть депутатські кошти, у вас будуть можливості. Я сьогодні хочу відповідальності додати фінансовим депутатам, щоб у них були можливості. Я хочу, щоб вони все ж таки відчули, що вони суб'єкти. Вони суб'єкти процесу. Мають важелі впливу і фінансові. Я хочу, щоб на розподіл програми, не тільки голосуванням, коли вони підтримали програму, проголосували. Я хочу, щоб в цій програмі були конкретні рядочки, так звані титульні списки. Я хочу, щоб депутати на це впливали. І депутати тоді і не тільки мені скажуть спасибі, вони скажуть спасибі зміненню системи. Україна вже має бюджет на 2021 рік, якщо ми заговорили про кошти. Головний фінансовий документ вже ухвалила і Сумська обласна рада. Міський кошторис ще обговорюють. Що попередньо маємо? Ви знаєте, дійсно, бюджет буде непростий. І ви знаєте, що у нас йде недовиконання бюджету у зв'язку з ситуацією, яка склалася по коронавірусу, коли підприємці просто звільняли від сплати, дійсно таке було, і ми звільняли, тому що треба було підтримати підприємців, і я думаю, що це правильно. Але я думаю, що той бюджет, який сьогодні ми пропонуємо, він, ну, дійсно, його можна назвати соціальним, тому що ми зберігаємо безкоштовний проїзд сьогодні пільгових категорій в нашому транспорті, і на це майже 60 мільйонів ми виділяємо пенсіонерам, яких у нас 100 тисяч пенсіонерів майже в комунальному транспорті, вони мають зберегти, ми хочемо зберегти безкоштовний проїзд, а держава сьогодні це, на жаль, не гарантує, гарантує тільки в Конституції і закони, але фінансово немає. Ми це збережемо. Також ми зберігаємо сьогодні відміну батьківських коштів, це 19 мільйонів. Починаючи з 2016 року ми цю ситуацію повністю змінили, і сьогодні по двом кодам 2240 і 2210 не треба утримання, не треба здавати батькам коштів, тільки є благодійність. Ті програми соціальні, які всі є, ми обов'язково не зменшуємо їх фінансування. Але по медичній галузі я також хочу сказати, що ми не просто збільшуємо в порівнянні з іншими роками, а ми не зменшуємо порівняння з цим роком, тому що в цьому році ви знаєте, що додатково ми виділили, якщо у нас було 37 на капітальні видатки з ремонтами, то ми додатково виділяли ще 85, і потім може 80 мільйонів додатково, хоча у нас немає ковідного фонду, як в державі про це наголошували, але ми виділяли додаткові кошти на придбання і на відповідні ремонти. Сьогодні ми кажемо про 130 мільйонів в наступному році на медицину, і з них буде 60 тільки на обладнання. І коли ми кажемо про
обладнання, тому що кажемо не просто на лікування інших, окрім ковіду, а ми кажемо також на те, що сьогодні, я нас звертав сьогодні на апаратній нараді, на те, що, друзі, ми повинні налаштувати сьогодні і збільшити можливості лікування постковідних наслідків. Тому що люди після ковіду вважають, що вони вже одужали, а потім у них тромбоз, потім у них тромби, інсульти, інфаркти. І я сьогодні кажу, що якщо ми повинні придбати мікроскоп, який буде рятувати життя, то ми повинні це зробити. Якщо ми сьогодні повинні збільшити тромболізис, то ми його повинні зробити. Тому що тромболізис – це одразу це врятоване життя. Це один укол, і людина через 3-4 дні вона може своїми ногами піти, не має інвалідності. Тобто ми будемо рятувати життя і надалі. Ну, а що стосується лікарень, ви знаєте, я задоволений, що я колись не дав можливість четверту лікарню просто пустити з молотка, або перепрофілювання зробити, або продати, або віддати комусь і закрити, до речі, інфекційну лікарню на території четвертої. Це не дав зробити, і сьогодні ми бачимо, що у нас є можливості. Можливо, ми в подальшому зробимо там хоспіс. Є така у нас думка, буде обласного напрямку і обласних можливостей. Це велике здання, приміщення. Але зараз ми будемо розміщати там також ті, хто хворіє на коронавірус, на ковід. Тобто бюджет, можна сказати, він соціальний, але в ньому не менше буде на ремонт доріг, не менше буде на ремонт тротуарів, 15 мільйонів обов'язково буде на ремонт ліфтів, житловий фонд ми не залишаємо без уваги. От, ну і кошти, які є фіксованими для допомоги школам і садочкам, 200 і 100 вони обов'язково також залишаються. А ви говорили про те, що міський бюджет поніс втрати через весняний карантин, про яку суму йдеться? Тобто чого? Більше 100 мільйонів. Більше 100 мільйонів. А що взагалі з коштів міського бюджету було, скільки було перенаправлено на боротьбу з коронавірусом і які проекти через це довелося скоротити і не реалізувати? Ну, я вам можу сказати, наприклад, давайте візьмемо три великих об'єкта. Театральна площа, Романтика і Авангард. Ми в половину з усіх об'єктів, навіть більше, познімали коштів для того, що якщо ми оплата фонтану, наприклад, на театральній, вона відбулася ще наприкінці січня, вже перші кошти, то ми завершили це фінансування. А все інше, дякуємо нашому підприємству Керамія, яке без коштів надало можливості, ми облаштували театральну без коштів, це вони надали нам такий товарний кредит. От ми зробили тільки одну чергу першу, і то частково, для того, щоб просто прибирати ті паркани, і для того, щоб вже не було такого сорому в центрі міста. Сквер Романтика ми зробили тільки фасадну частину, для того, щоб сам центр запрацював, хоча зараз в обмеженому режимі. А, до речі, він був завершений, до речі, всі інсинуації хочу прибрати, про 76 мільйонів, 36 мільйонів нам обійшлася Романтика. Це повністю проєкт з облаштуванням внутрішньої, до речі, якщо порахувати 4,5 тисячі квадратних метрів на вартість, то десь 7 тисяч гривень квадратний метр з ремонтом. Якщо ви бачите, який там ремонт зроблений, тобто це було зроблено. Це було зроблено раніше, що ми завершили його ще в лютому місяці, але не відкривали, тому що не було облаштована територія перед. Ну, ми не робили повністю все, тому що ми розуміли, що кошти треба зняти на інші, не на інші, а на медицину. І також всі об'єкти, окрім соціальних, у нас були обмежені. Ми зменшили кількість по дорогам, але тут, дякуючи тому, що ми отримали субвенцію з держави, ми вирівняли ситуацію. І ви знаєте, що у нас вже додатково було 80, а потім ще ми 40 отримали нещодавно, ну, як нещодавно, десь 2,5 місяці тому ми отримали ще додаткову субвенцію і продовжили роботи по Харківській. Тобто тут вже така, знаєте, було синергічне об'єднання, і, до речі, на концентратори ми отримали також кошти з державного бюджету, і на центральні кисні проводи ми отримали кошти з державного бюджету. І це нам дало можливість на деякі свої програми перерахувати і повернути кошти. Наприклад, з парку центрального ми також зняли кошти, тому що розуміємо, що не на часі було ремонтувати, в тому числі і центральний парк, тому ми там тільки невеликі кошти залишили. Ну і з деяких об'єктів, наприклад, центральний перехід, там ми дійсно знімали кошти, тому що розуміло, що, знаєте, ми, можливо, і річку почистимо, і сквер, і парк Кожедуба зробимо колись. Я думаю, що зробимо через рік, протягом року. І центральну площу мені казали, що давайте виділяти кошти. Я сказав, ні, друзі, ніяких центральних площ, нічого. Давайте ми будемо людей рятувати. І зараз у нас вільні місця, тому і є в лікарнях. Яка ситуація на сьогоднішній день з ковідом? Ну, я можу сказати, що якщо у нас було 3 тижні тому 500 за добу людей, які захворіли, то от на сьогодні, можу сказати, що сьогодні я отримав інформацію, 71.
там вчора 86, там позавчора біля 100. Знаєте, це погана статистика, я теж це вважаю, але це статистика, яку ми зменшили майже в 5 разів. Яким чином ми зменшили? Я вже сьогодні також відповідав, і журналістам відповідав, і на минулому тижні мене запитували, чи вважаємо ми, що нам це вдалося зробити. Це не мені вдалося це зробити, це людям вдалося зробити. Коли люди одягли маски, коли почали слідкувати за соціальною дистанцією, коли виганяють маршрутного таксі людину, яку без маски, коли якщо так от водій їде, вони кажуть, зупиніть, будь ласка, бо ми вас вже сфотографували, і зараз будемо пересилати на 1580 або міському голові. Соціальна відповідальність тільки так, якщо так от взяти і навести порядок. А по-іншому не працює по-іншому. Тільки соціальна відповідальність кожного і жорсткий контроль. Медиків вистачає сьогодні? Кисню для хворих вистачає сьогодні? Ви знаєте, медиків вистачає. У нас були проблеми з ковідними пакетами по фінансуванню з Національної служби здоров'я, але зараз це питання вирішено. Ми наше фінансування також надаємо, тому що ми додаткові кошти медичним працівникам надали. Ну, я зараз також з медиками працюю і кажу, ви знаєте, ми будемо не просто відстоювати або лобіювати, ми будемо боротися за вас. Ви повинні отримати 20 тисяч гривень заробітну платню. Я думаю, що держава про це каже, то про це треба не казати, а треба це зробити. І такі можливості, я думаю, є. У нас сьогодні ліжковий фонд, який там 226 сьогодні ліжок. До речі, у нас, я вам хочу сказати, це тільки у нас в двох лікарнях. І додатково ми ще маємо, наші хворі знаходяться і в обласній лікарні, і зараз і в військовому шпиталі також наші хворі знаходяться. Так само, як і діти знаходяться наші дитячі. Це я зараз без дітей кажу. Тому що у нас в дитячій лікарні 80 ліжок на сьогодні вільних. От щодо кисню, у нас 229 повністю по місту кисневих центральних ліжок. Концентраторів у нас десь зараз ми отримали 50 ліжок, 50 концентраторів на минулому тижні, це 50 концентраторів на два виходи, і було ще 40 на один вихід. Тобто, якщо порахувати, то десь у нас, виходить, на 140 ліжок ще додатково є концентраторів. Ми плануємо також отримати ще 40 концентраторів до кінця року. Це вже з державна субвенція. Ми з освіти також перемістили за проханням також і депутатів Верховної Ради, і за нашою ініціативою на концентратори. Тому що ми розуміємо, що у нас в четвертій лікарні, коли ми завершимо повністю, там треба буде там концентратори. От. Ну і субвенцію ми, до речі, отримали також на ще додаткові концентратори, на додаткові облаштування центрального киснепостачання. І ми зараз над цим працюємо, і додаткові балони. Ми вже криобалони закуповуємо, тому що вони по вазі і по об'єму менші, і на їх на більшу кількість вистачає. Ну от вже можна сказати, що з 19 грудня стартувала декада новорічно-різдвяних свят. Все ж таки, з огляду на ковід, яким чином відзначати, святкувати, як? Ви знаєте, ми в цьому році зробили таку новорічну онлайн-казку. Ми її зняли, до речі, в молодіжному центрі «Романтика» з усіма декораціями, інсталяціями зробили. І зняли, її можна буде і під час відкриття 19 грудня. Ми завжди святково, з великою кількістю дітей, дорослих, ми відкриваємо на центральній площі Центральної ялинки. В цьому році ми це не робили. Ми о 16 годині розпочали онлайн-казку. І я запросив всіх, щоб всі залишилися вдома і подивилися казку онлайн. Чи можемо ми повністю онлайн свято зробити? Я думаю, що ні. Люди все одно підуть на вулицю, люди підуть до ялинки, але масових зібрань і організацій не буде. Все одно люди будуть приходити і, в принципі, ми намагаємося, в черговому, можна сказати, такому режимі не відміняти всі заходи, але обмежити кількість їх відвідування. Головне, щоб всі були здорові, залишалися здорові. Це головне для нас, головне. Ми вам дякуємо сьогодні за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що гостем програми «Влада Сумчаном» був сумський міський голова Олександр Лисенко. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.